Вересень минув, а бабиного літа ще й не було. Синоптики обіцяють теплу та суху погоду лише наступного тижня. А поки нас всіх чекають холодні ночі, ранкові тумани та короткочасні опади. Завтра ж дощі з грозами, тож парасольки стануть вам у нагоді. Бабине літо трошки затримується. Я думаю, що може там з 5 по 9 жовтня, за попередніми консультаціями своїми спеціалістами-синоптиками нашого центру, там десь будуть без опадів погода така і відносно тепла 18-20 в день, і вночі там 1-5 тепла.